7 років. Саме стільки часу триває боротьба мусульманської громади міста Чернігова з місцевою владою. Питання делікатне і доволі специфічне – виділити окрему секцію на кладовищі Яцево під захоронення людей, які за життя сповідували іслам. Вирішенням питань мусульманської громади в Чернігові займається Іскандер Велієв, голова релігійної організації міста. У 17-му році написав письменним віді офіційно деяких руководителей міста, чтобы решением места для похования мусульманской вероисповедания, людей с мусульманским вероисповедением. Получил ответа, но ответ, честно говоря, не удовлетворен. Правова засада, на яку посилаються керівники профільних структур Чернігова у своїх відповідях на звернення релігійної громади міста, прописана в Законі України про поховання та похоронну справу. Це 4 стаття. Основні принципи діяльності в галузі поховання. Пункт звучить так. Створення рівних умов для поховання померлих незалежно від їх раси, кольору шкіри, політичних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовних або інших ознак. І тут усе ніби зрозуміло. Утім, на яких законних підставах у такому разі існують кладовища України, створені з урахуванням певної релігійної специфіки? Є в усіх областях України, в тому ж в Львові, в тому ж Харкові, навіть їм же дали місце для постройки мечети, місце для кладбища. Ну, звісно, у них це не проблема. Напротив законодавства України ми ж нічого не просимо. Наразі мусульманська громада Чернігова налічує понад 1000 людей. Серед них підприємці, які сплачують податки державі та місту, волонтери, які допомагають українцям, захисники України, які разом з усіма стоять на захисті нашої країни. Азіз – боєць одного з підрозділів ТРО Чернігівщини. І з початком повномасштабного вторгнення чоловік, який родом з іншої країни, став на захист України. Адже тут він проживає понад 20 років, тут його родина, та й сам він позиціонує себе як українець. Мене звуть Азіз, я громадянин України, сам по національності азербайджанець. Живу територію України вже давно. Азіз, як і всі представники мусульманської громади міста Чернігова, стурбований ситуацією, в якій вони опинилися. Я тут живу, у мене жена і діти, жена українка, а діти, скажімо, тут родились, тут виросли, то вже українці. Завтра, якщо я вмру, мені, щоб ніхто туди не буде везти, я так-так буду возити діти, діти мене похоронять тут, тому що там я вже як всю життя тут живу, це для мене родина. Та похоронити в Чернігові людину, що сповідувала іслам з дотриманням усіх необхідних релігійних канонів, неможливо. Це віросповідання вимагає, аби тіла небіжчиків були поховані в окремому місці, а не поряд із тими, що за життя належали до інших релігійних конфесій. Ми ж беремо гріх в себе, гріх на душі. Ну, а, чесно говоря, священники не приходять. Вони не проводять ці обряди, які для покійника. Это очень необходимо. Мы же на том же кладбище в Яцеве. Желательно, конечно, на одну секцию. Станом на зараз представники мусульманської громади Чернігова вимушені погребати тіла покійників у загальних секціях на міському кладовищі Яцево. За можливості, вони переправляють тіла до країни, з якої покійник родом. Утім, це дороговартісно і, можливо, не в усіх випадках, адже в більшості представників громади всі рідні перебувають в Україні. От в Чернігові двоє погибли, один із них волонтер, который в 18-й школе, когда ракеты залетели, там погиб. А второй доброволец, который гуманитарную помощь заехал с рынка вывозить. К сожалению, ракеты тогда попали туда, он сгорел. Вот этого одного мы отправили, конечно, в Азербайджан, а второго... У його рідні, брат тут. Ми хотіли б, звісно, щоб було у нас мусульманське кладбище, щоб там похоронити. А, к сожалению, похоронили на християнське кладбище. За коментарями з приводу специфічної проблеми мусульманської спільноти Чернігова ми звернулись до начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярослава Куца. Коментарі тільки один. Читайте закон про похоронну справу. Закон чітко говорить про те, що ми не можемо нікого не обмежити, ні виділити, виокремити. Це тільки так, ніяких інших варіантів. Закон не ділить нікого, ми не можемо виділити секцію. Я їм тоді говорив, що у них єдиний варіант – викупити земельну ділянку і самим там отримати всі дозволи і робити там
якби кладовище мусульманів. Водночас начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у коментарі з приводу проблеми мусульманської спільноти міста зазначає, що відповідно до закону України про поховання та похоронну справу, прохання мусульман Чернігова про окрему ділянку на кладовищі має бути задоволене. Тут чітко визначається, хто має право виділяти, які ділянки можуть бути виділені міською радою. От розділ 3, організація місць поховань, тут прописано таким чином. Рішення виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, тобто наш виконавчий комітет нашої міської ради, рішенням виконавчого комітету може бути відведені сектори для почесних поховань померлих військовослужбовців, а також сектори для поховання померлих за національною чи релігійною ознакою. Тобто це суто їх питання, якщо міська рада не приймає таке рішення, виконавчий комітет, то треба ставити питання, чому вони не приймають таке рішення. Ми стежитимемо за вирішенням проблеми мусульманської спільноти міста Чернігова і інформуватимемо вас про нові події в розвитку цієї історії.